45-річний Юрій Храмшин до військкомату пішов добровольцем. Каже, не зміг сидіти вдома, коли на фронті старший син. Батальйон «Полтавщина». Ну, йому було тоді 19 років. Ну, як-то папка вдома, а син на війні. Юрій потрапив до 8-ї санітарної роти. Місячні навчання пройшов на базі 179-го навчального центру. Що ми проходили, ми ремонтували машини, які хлам нам дали замість нормальних машин. Цілий місяць, вважайте, 25 днів займалися ремонтом мусора. По завершенню навчань санітари виїхали в зону АТО. Приїхали в Розівку, а далі – Іловайський котел. Військовослужбовець каже, на їхнє повернення звідти ніхто не чекав. Ну, оказалося все по-другому. Наскільки я знаю, що такі розмови були, що нас відправляли і не чекали, що ми повернемося. Було і таке. Але це вже коли повернулися всі назад, нашого повернення ніхто не чекав. Потому что не было никаких документальных подтверждений, что мы там даже, наверное, сейчас их нет. Пригадує, випаленими полями санітарів супроводжували псковські десантники. Они и сухпайки нам давали, и тем раненым ребятам, и выдавали уколы, даже помогали, ну, такое. Потому что они сами, наверное, не знали, куда они и что они там делают. Юрій Храмшин, батько трьох синів. Старший – боєць Національної гвардії України. Середній готується приєднатися до її лав. Молодшому – 5 років. Нині чоловік працює слюсарем з ремонту гірничого обладнання в горішніх плавнях.